Ця кікімора з трьох плям – сіра, коричнева і зелена. Одна плямка, наприклад, зелена, темніша, одна світліша. Тобто, ну, як в природі, так і ми стараємося робити. 12 кольорів ниток у певній послідовності подвійним вузлом кріпить на полотно волонтерка Ірина Ковалевська, аби зробити осінній варіант маскувального костюму кікімора для українських воїнів. Де більше на схід України, Донеччина, Луганщина, Сумщина, Харківщина, от, наприклад, Херсон, там вже вигоріло, то там трішки йде інший варіант. Від початку повномасштабного вторгнення Ірина Ковалевська разом з іншими волонтерами зробила понад 1200 кікімор. Наразі має замовлення на 30 костюмів, два з яких готові. Це наш манекен, ленделон ми його називаємо. От, я одягаю його в костюм під пору року. Оце от майже точно такий, як цей. Це теж осінній варіант. Плетінням маскувальних костюмів і сіток Ірина Ковалевська займається з 2014 року. Нині відповідає за цей напрямок у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». У роботі, каже, враховує побажання військових і прогноз погоди. Сьогодні вже передавали, що перші заморозки почались, то вже треба буде знову міняти наш колір. Якщо заморозки листя опаде і потемніє, то менше вже рижого будемо додавати, більше сірого. І навіть вже можна буде такі прожилки з білого пускати. За зимові костюми, які, каже волонтерка, вже просять військові, поки не береться. Замовлення на білі кікімори, по-моєму, там до 15 штук вже треба білі. Просто вони їдуть і хочуть з собою взяти. От. Ну, як виходить. Поки ми говорили хлопцям, що ми зараз не будемо плести, тому що є дуже багато замовлень на осінні кікімори. Зі слів Ірини Ковалевської, постійною потребою у військових є і маскувальні сітки, яких тут від 24 лютого 2022 року зробили більше, ніж 2000. Одна з тих, хто щоденно долучається до їх створення – хмельничанка Галина Софійчук. Якби ми не нарізали, сітка б не сплилась. Тобто це ми в такому в єдності такій. Ми ріжемо, вони плетуть, ми ріжемо, вони плетуть. А це комусь зберігає життя. Оце найголовніший мотив. Зі слів Галини Софійчук, бажаючих долучитися до плетіння сіток меншає. Для багатьох людей війни ніби і немає. І це печально, розумієте? Тому ми тут, тому що хтось повинен тут бути. Не уявляє себе, каже, без волонтерства хмельничанка Ярослава Погребняк. З її слів, із плетінням сіток впорається будь-хто. Хто би не прийшов, якого би віку людина не була, за 1-2 дня можна навчитися, ну, просто вельми іскусно управлятися сіткою. Опанувала майстерність плетіння маскувальних сіток і костюмів Ірина Левічева з Луганщини, яка нині живе в Хмельницькому. Я тут недавно, я місяць, як в'яжу, починала штанці в'язати сітку, а зараз ось кікімори навчилася. Легко, легко це. Найкращою винагородою за роботу, зі слів волонтерки Ірини Ковалевської, є відгуки військових, для яких вони працюють. Вони дуже радіють і кажуть, що ну реально ваші кікімори захищають нас від небезпеки. Готові сітки і костюми, розповіла Ірина Ковалевська, волонтери передають військовим на різні напрямки. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.